Народные депутаты и лидер социалистической партии Сергей Каплин предлагают проверить политиков и чиновников на наличие иностранного гражданства. Как известно, украинское законодательство это запрещает, тем более неприемлемо, считает Каплин, когда люди с двойным гражданством занимают государственные должности. Окремі депутати, олігархи, дозволяють, як Вадим Рабінович, дозволяють собі орендувати цілий літак за 1,5 мільйона гривень і злітати в одну з європейських столиць, а потім до Ізраїля. Для чого злітати? Щоб сфальшувати свою справу і відмазатися від подвійного громадянства, від факту наявності двох паспортів. Я звертаюся до президента країни, до перших осіб держави з петицією, аби керівництво країни взяло під свій особистий контроль справу розслідування подвійного громадянства Рабіновича. Ми повинні вже в цьому році позбавити його громадянства, позбавити його депутатського мандату і виселити з країни.